Коли турбує печія? Гастритол. Не носи з собою гастрит. У ніч на 24 березня в Криму було достатньо гучно. І на ранок ми вже дізналися про те, що у тимчасово окупованому Севастополі пролунали вибухи, одразу кілька штук. І хоча тамтешня окупаційна влада повідомляла про так зване збиття усіх загроз їхніми системами протиповітряної оборони, згодом з'явилися підтвердження того, що це попрацювали на славу наші українські сили оборони. Так от, наші бійці вразили великі десантні кораблі «Ямал» і «Азов», а також центр зв'язку і кілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту Російської Федерації у тимчасово окупованому Севастополі. І хоча тамтешні гауляйтери намагалися робити вигляд, що насправді нічого не сталося, все йде у них за планом, без такої маленької паніки на півострові не обійшлося. І, як кажуть в нашому русі АТЕШ, в окупантів почалася паніка, вони почали переміщувати військові склади із Криму. Про це, знову ж таки, нагадаю, рух опору АТЕШ заявив, який продовжує уважно відстежувати усі маневри російських окупаційних військ і дії, зрештою, цих військових злочинців у Криму. Ці бійці повсякчас спостерігають за загарбниками, їхніми настроями і важливими об'єктами та суб'єктами окупантів. Я пропоную послухати, що вони про це кажуть детальніше. Останнім часом ми спостерігаємо дуже цікаву картину, а саме масове переміщення польових артилерійських складів. За нашою інформацією, насамперед це пов'язано з успішними ударами Сил оборони України по Севастополю та Гвардійському. З цікавого, окупанти перекидали реактивні снаряди до РСЗВ «Ураган», а як уже відомо кримчанам, вони чудово детонують навіть від невеликого влучання. Ну і загалом, як кажуть в АТЕШі, окупаційне командування вкотре припускається грубої помилки, переміщуючи подібні об'єкти. Вони думають, що ми не відстежимо маршрути руху. Цікаво, навіщо ці поїздки взагалі туди-сюди, от ці колаборанти росіяни намагаються влаштовувати, запевняючи, що усе у них добре, і що всі загрози вони якось ліквідовують. Це насправді риторичне запитання, яке відповіді немає. Також влаштована загалом російська логіка. Але я додам, що напередодні очільник Головного управління розвідки України Кирило Буданов анонсував нові операції військових у тимчасово окупованому Криму. Він підтвердив, що готуються нові висадки на тимчасово окупованих територіях. Каже, що операції так дійсно готуються, вони будуть, скоро вже буде тепло і ми продовжимо. Крим повернеться назад. Також глава українських розвідників каже, що загалом намагається не втручатися у безпосередню роботу виконавців різних операцій, навіть коли має таке бажання. Тож я теж пропоную послухати про це детальніше. Оскільки іноді я знаходжуся безпосередньо в районах проведень, епізодично щось може десь і відбувається. Але я намагаюся не влізати безпосередньо у роботу підрозділів. Інколи хочеться, але... Ну, так доволі загадково відповів очільник розвідки. Я додам також, що бійці ГУР насправді кілька разів проводили наземні операції в тимчасово окупованому Криму. Зокрема, 24 серпня 2023 року вони здійснили висадку біля населеного пункту Маяк на мисі Тарханкут, а 4 жовтня українські спецназівці знову висаджувалися в окупованому Криму і завдали вогневого ураження російським окупантам. І буквально сьогодні стало відомо, що ЗСУ завдали ракетного удару «Нептуном» по кораблю «Костянтин Ольшанський». Ушкодження судна на цей момент уточнюються. Про це повідомив речник військово-морських сил Плетенчук. Каже, що корабель був захоплений російськими військами під час анексії Криму, і окупанти намагалися його відновити, оскільки внаслідок вдалої роботи Сил оборони нашої країни понесли великі втрати у великих саме десантних кораблях. Тому підсумуємо загалом по тому, якою ситуація зараз є з Чорноморським флотом Російської Федерації, зокрема у районі тимчасово окупованого Криму. Наше командування військово-морських сил повідомляє про те, що за уточненою інформацією 24 березня, окрім великих десантних кораблів «Ямал» та «Азов», Сили оборони здійснили успішне ураження розвідувального корабля «Іван Хурс» і великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський». Тобто, якщо раніше у нас була ситуація, коли ми спостерігали за ураженням 2 кораблів, то на цей момент маємо їх цілих
4. І можемо до цієї години поговорити і про втрати, тому що втрати є не лише в росіян у кораблях, але і у живій силі та бронетехніці у тому числі. Так отож, станом на цю мить наші захисники і захисниці знищили вже 438 160 російських військових. Плюс 6 танків за добу, 6893 тепер є загалом, 13 207 бойових броньованих машин, плюс 24 за добу. 10 904 артилерійські системи і 1019, реактивних систем залпового вогню. Засоби протиповітряної оборони 727 одиниць, плюс 1 за 24 години. Літаки, гелікоптери поки що залишаються незмінними, 347 і 325 одиниць відповідно. 14 498 одиниць автотехніки і цистерн і 1789 одиниць спеціальної техніки. Крилаті ракети 2014 і 8553 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня. Цифра у кораблях, катерах поки що не оновлена, але ми знаємо, що пошкодження і, можливо, навіть потенційні втрати є, так само, як і у підводних човнах. Тут, зрештою, вже давно цифра залишається незмінною, але ми будемо сподіватися на те, що і у цій техніці в наших сил оборони буде поповнення, тобто збільшення кількості знищених одиниць саме такої техніки, бо знаємо, що вона теж активно бере участь у завданні ударів по території нашої країни. А все, що допомагає окупантам знищувати нашу державу, має бути у кінцевому підсумку знищене.